Злочинне угрупування, яке займалося контрабандою наркотиків, затримали на Львівщині. Зловмисники переправляли з Франції через Польщу до України таблетки Субітексу. Спецоперація з припинення діяльності наркоугрупування розпочалася у Раві Руській. У пункті пропуску силовики затримали одного зі співучасників зі 7 000 пігулок наркомісного препарату. Далі вийшли на організатора та ще двох учасників угруповання. Під час обшуків у фігурантів справи вилучили зброю і наркотики з попередніх поставок. Одночасно на своїй території їх спільників почали затримувати і правоохоронці Франції та Польщі. Входили до злочинної організації 11 осіб. За рік вони встигли переправити в Україну 150 000 пігулок Субітексу на суму 40 мільйонів гривень.